Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас сьогодні у студії працює я, ведуча Юна Мітрашко, сурдопереклад Ольга Рибак. А сьогодні тему нам допоможуть розкрити ті, хто стоять на сторожі безпеки нашої держави. Адже говоримо сьогодні у цій студії про особливості бойової та спеціальної підготовки особового складу бригади швидкого реагування Національної гвардії України. А це військове формування, якому цьогоріч буде 2 роки. Отож, про особливості говоримо сьогодні з нашими гостями, які завітали до нас зі столиці. Отож, знайомтесь. А у нас в студії сьогодні Сергій Семенченко, стрілець 1-го батальйону бригади швидкого реагування місто Гостомель Національної гвардії України. Доброго дня. І пан Віктор Іванович Семенюк, полковник, старший офіцер відділення по роботі з особовим складом військової частини 3018 бригади швидкого реагування місто Гостомель Національної гвардії України. Доброго дня. Добрий день. Давайте для наших глядачів більш детально розкажемо, що таке бригада швидкого реагування, для чого вона була створена, з якою метою. Вам слово. Дозвольте тоді перш ніж почати розповідати про нашу військову частину і про ту мету, з якою ми сьогодні приїхали до вашого міста, ми хочемо від імені командування нашої військової частини подякувати керівництву телекомпанії за те, що надали нам можливість сьогодні виступити перед телеглядачами міста Хмельницького. Мета нашого приїзду – це проведення роботи щодо агітації на військову службу за контрактом до нашої військової частини. Ви вже говорили, що 2 роки назад керівництвом нашої держави було прийнято рішення про створення в складі Національної гвардії України військової частини нового зразка, аналогу якого немає ні в Збройних силах України, ні в інших військових формуваннях. Що це за військова частина? Ми вже сказали, що ми говоримо, що ми служимо в бригаді швидкого реагування. Бригада, мета її створення була такою, щоб створити підрозділ, який буде виконувати суто бойові завдання в складі Національної гвардії. Тобто Національна гвардія на сьогоднішній день виконує дуже багато завдань. Це і охорона громадського порядку, і охорона підсудів в залах судів і супроводження їх до місць позбавлення волі, і охорона особливо важливих об'єктів і так далі, і тому подобне. І на сьогодні ж ми разом зі Збройними силами України та іншими військовими формуваннями виконуємо завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Наша бригада будувалась на принципі такому, що ми виконуємо тільки суто службово-бойові завдання. Тобто ми почали своє формування з метою виконувати завдання в зоні проведення антитерористичної операції. 2 роки, 25 травня вже буде 2 роки, як було підписано відповідні документи про створення бригади. І от майже вже півтора року ми так дуже так конкретно формуємося. Дуже багато зараз говорять про те, що от ми говоримо, що за новий формат військової частини. Дуже багато зараз говориться в пресі, дуже багато говориться на телебаченні, що ми повинні для себе за взірець брати НАТО, так називаємо, натовські стандарти. Про ці стандарти не завжди всі знають, і коли запитують, що ж таке натовські стандарти, я б сказав про це просто. НАТОвські стандарти чи стандарти армії Сполучених Штатів Америки – це те, що кожен займається своєю справою. Не так, як раніше було у нас, що солдат у нас був універсальний, він займався всім. Від уборки території до бойової підготовки, до несення служби в нарядах, в вартах і так далі, і тому подібне. По НАТОвських стандартах кожен повинен займатися тим, що йому приписано в тому підрозділі, де він проходить службу. Якщо це бойовий підрозділ, солдат, офіцер чи друга особа, яка проходить службу в цьому підрозділі, він повинен займатися чисто бойовою підготовкою. Він повинен готувати себе для ведення бойових дій. Якщо це військовослужбовець, який проходить службу в забезпеченні, він повинен забезпечувати своїми діями зі своїм підрозділом дії бойових підрозділів. Якщо це підрозділи бойового забезпечення, вони також повинні займатися тим, чим їм предписано. На сьогоднішній день структура нашої бригади складається з таких підрозділів, як оперативні батальйони. Це батальйони, які, беруть участь в бойових діях.
і підрозділи бойового забезпечення, і підрозділи логістичного забезпечення. Ну, раніше говорили тилового, зараз у нас логістика, логістичного забезпечення. Це що касається структури нашої бригади. Через то, на протязі цих півтора року ми їздимо по різних регіонах нашої держави з метою розказати про нашу військову частину і відповідно довести ту інформацію, що б ми хотіли бачити в тому кандидаті, який захоче проходити службу в нашій військовій частині. В нас формат служби такий, що в нас нема солдат строкової служби. В нас всі військовослужбовці тільки військові служби за контракт. Це свідомі люди, які вибрали свою спеціальність самі. Ну, звичайно, ми їм помогли деяким, коли їздили, агітували, розповідали про частину. Ну, на протязі цих двох років ми поки що не змогли укомплектувати нашу військову частину на 100%. А чому? Тому що основна проблема? Яка причина? Так. Ну, причина, будемо говорити, основна та, що ми хочемо, я вже наголос робив на тому, що в нас служили в першу чергу нормальні люди, свідомі люди, патріотично настроєні, щоб для них слово патріотизм, служіння своєму народу було не останніми словами, щоб їх в службі не привлікало тільки те, що в нас трохи вище грошове забезпечення, що в нас краще тилове забезпечення, ніж в інших підрозділах Національної гвардії, щоб були ще люди мотивовані на захист своєї держави, на свідомий захист своєї держави. Через то, за цей час, через відбір до нашої бригади, пройшло майже 5 тисяч кандидатів. Це через відбір прийшло. Так, а скільки так, пройшло так, цей так, відбір? Так. От дивіться, цифру я назвав таку велику – 5 тисяч. Воно є таке, що в тому році, наприклад, ну півтора року назад, до нас в день приїжджало на комісію по 40 кандидатів, по 50 кандидатів, які в послідуючому проходили відбір. Ну, не всі проходили, пройшли відбір. Чому? Тому що в різних людей різне поняття про захист держави і про проходження служби в військовій частині. Більшість приходили до нас тих, хто в свій час проходили службу в добровольчих батальйонах, були призвані по мобілізації. Так, для них було таке, дайте нам зброю в руки, і ми підемо воювати, і так далі. Ну, ми ж всім говорили, що ми ж не тільки готові вічно воювати, ми ще ж і живемо мирним життям. У нас є і повсякденна служба бойова діяльність, де ми, коли ми знаходимося в пункті постійної дислокації, ну, і виїжджаємо для несення служби в зону проведення терористичної операції. Через то когось це бачення не задовольнило. Когось не задовольнило те, що на протязі майже неділі в нас є таке питання, як проходження відбору в польових умовах, де перевіряється фізична підготовка відповідно кандидата і морально-психологічна стійкість. На пане протязі... Вікторе, я вас переб'ю, але дуже цікаво, бо ви просто, можете багато говорити. Так ось, більший процент не проходить у лави цього групування через те, що бракує фізичної підготовки чи саме морально-психологічний стан? Я би сказав, більше через морально-психологічний стан. Тому що я вже говорив про це, що більшість думає, що проходять через службу, наприклад, по мобілізації. У них було одне завдання – вони нести службу на блокпостах, на взводних опорних пунктах, в районах виконання завдань. І, в принципі, більше вони нічим не займалися. Але коли вони стикнулися з тим, що в нас не добровольчий батальйон, а військова частина, яка живе по статутам Збройних сил України, яка живе по всім відповідним розпорядженням, по яких живуть відповідні військові формування, ну, не дуже їм це до душі. Через то вони сразу на цьому етапі вони сказали, що службу в таких частинах вони проходити не будуть. Ну, це я вважаю, що в людей немає моральної готовності виконувати завдання, підпорядковуватись командирам, виконувати накази і так далі. Тобто ми можемо, в принципі, зараз, пане Вікторе, говорити про те, що наплив людей, які йшли захищати з перших днів нашу державу, да, тобто багато людей йшло на підготовки, ми прекрасно це знаємо вже,
ну, вже склалася така історія, то ми зараз маємо оцей негативний вплив саме через те, що колись був брак підготовки саме до таких дій, до бойових, ніхто не очікував? Чи як на вашу думку? Ну, звичайно, ми ж не очікували, що в нас заберуть Крим, що на Донбасі слов'яни почнуть воювати з слов'янами. Ми ж цього не очікували, до цього були не готові. І, може, за ті роки, що ми прожили при незалежності нашої держави, може, за ті роки, що Збройні Сили України не приділялася їм увага велика, інші військові формування не приділялася увага. Всі думали, що так воно завжди буде. Ніхто на нас нападати не буде, воювати ми не будемо. Сильна армія нам не потрібна. І от ми на 13-14 рік ми побачили, що те твердження, що було колись, якщо не кормити свою армію, то будете кормити армію противника, воно і справдилось. Що ми не були готові в той час. Ну, морально, може, і ми були трохи готові, так? Ну, матеріально ми не були готові зразу дати ту відсіч, яку ми зараз на Сході даємо. Ту відсіч, гідну відсіч, яка привела до того, що зараз би кордони нашої держави були під контролем, і Автономна Республіка Крим, вона була в складі України. Фактично, що де-факто вона що не в складі України, так. На що ми сьогодні це бачимо. Ну, ми перейдемо далі до підготовки. Так, я би хотіла детальніше, щоб ви зупинились на процесі саме підготовки бійців. І офіційні джерела говорять про те, що програма бойової підготовки саме в вашій частині цілком відрізняється від загальноприйнятої системи навчань в інших підрозділах тієї Національної гвардії України. Тому має свої особливості. Розкажіть детально, будь ласка, як проходить підготовка і які ж все ж таки особливості вона має? Ну, я слово передам своєму колезі. Пане Сергій. То, що він старший солдат військової служби за контрактом, ну, він на собі, будемо говорити, пройшов підготовку, знає, він служив в бойовому підрозділі, знає, як хто з ними займався, як проходила підготовка. Через це він більше свого прикладу розкаже, ніж я вам розкажу теорії. Прошу, пане Сергій, з перших вуст, як то кажуть. В бригаді швидкого реагування, коли формується, скажімо, там рота, новий підрозділ, да, всі бійці, які входять до цього підрозділу, чи вони прийшли там, скажімо, там з вулиці, чи вони служили на строковій службі, вони всі проходять 4-місячний так званий курс молодого бійця. В програму цього курсу молодого бійця входить вогнева підготовка, де кожний боєць вистрілює в тиждень, скажімо, до 1500 патронів. Тобто він навчається, як правильно і саме головне точно стріляти. Це тактична підготовка, це робота з картою, це робота з компасом, це спеціальна інженерна підготовка, де кожен боєць, скажімо, там учиться, як правильно поставити елементарні речі, ту саму просту розтяжку. Да? Це робота з пластідом, це робота з тротилом, з такими небезпечними речовинами, які потрібно кожному солдатові в теперішній час. І, звичайно, це фізична підготовка, тому що кожний воїн, він в першу чергу повинен бути витривалий. Піхота, вона все носить на собі, все на ногах носить. І десь після 4-місячного курсу ми маємо бійця, який фактично готовий до виконання спеціально поставлених для нього завдань. Скажіть, будь ласка, чи у підготовці бійців застосовується досвід інших країн? А от ми сьогодні говорили про НАТО і її такі структурні моменти. Да, після проходження курсу молодого бійця, я представник першої роти, рота була направлена на проходження міжнародних навчань до Яворівського полігону Rapid Training 2016, де були міжнародні представники різних армій, це і Канади, і Сполучених Штатів Америки, були представники Збройних сил України, це і 95-та десантно-штурмова бригада, 72-га, морські піхотинці наші. І перша рота оперативного призначення, вона отримала одні з найвищих оцінок від міжнародних представників. Чому потрібні, скажімо, такі міжнародні навчання, тим більше в період війни? Це, в першу чергу, обмін досвідом між різними арміями світу. Навіть між тими самими підрозділами Збройних сил України, Національної гвардії, інших країн. Там були представники, скажімо, Канади,
це інженерно-саперна справа, досить досвідчені підривники, сапери, які показували на власному прикладі, як правильно працювати з вибухонебезпечними матеріалами. Це мені найбільше сподобалося. Опять же, тактична підготовка. Все те, що ми проходили, фактично, тільки під іншим кутом чуть-чуть. До речі, у нас є відеосюжет з цих навчань. Давайте ми його переглянемо, потім ще раз прокоментуємо. Тож, прошу, прокоментуйте докладніше, що ми тільки що бачили. Ну, я хочу доповнити свого колегу, так? Що на перших порах дуже велику допомогу в підготовці підрозділів, перших підрозділів, які формувалися, надали інструктора, які проходили в свій час службу в армії Ізраїль. І честь їм і хвала, що да, вони надали велику допомогу в підготовці вже наших інструкторів, які сьогодні займаються з нашими підрозділями, які формуються. Велику допомогу надали інструктора з Грузії. Через це будемо говорити так, що підготовка вже наших інструкторів, які сьогодні займаються з нашими військовослужбовцями, знаходиться на досить великому рівні. Ну і на сьогоднішній час інструктора, ще наші інструктора проходять підготовку в учбовому центрі «Старе» Львівська область, де також ними займаються, їх готовлять інструктора з Америки, а відповідно вже наші навчені інструктора готовлять наші підрозділи. Ну це ви бачили от на прикладі от нашого підрозділу, який брав участь в міжнародних навчаннях. Там було показано техніку. Хочу замітити, що для телеглядачів, що техніка на сьогоднішній день в нашій частині вся нового покоління. Тобто БТРи, бронеавтомобілі, стрілецька зброя – це все те нове, що на сьогодні виробляється в Україні. Техніка доволі зарекомендувала вже себе в зоні проведення антитерористичної операції, пройшла цю випробування в зоні. І на сьогоднішній день в нас дуже потребують багато спеціалістів в обслуговуванні цієї техніки, в володінні цією технікою, тому що техніка є, людей немає. От я, починаючи з того, що я розказував, що є в нас оперативні підрозділи, в складі нашої бригади є підрозділи бойового забезпечення. Це танковий батальйон, зенітний артилерійський дивізіон, артилерійський дивізіон, батальйон, автомобільний батальйон і батальйон забезпечення. Тобто, починаючи з того, що я зразу говорив про бригаду, кожен військовослужбовець у нас займається своєю справою. Тобто, бойовий підрозділ бойовою підготовкою, підрозділи бойового забезпечення
відповідно займаються, готуються для того, щоб забезпечувати дії підрозділів бойових і підрозділи тилового забезпечення, це на них все лежить. Логістика, розгортання тимчасових лагерів, доставка їжі, доставка набоїв і так далі, тому подобне, це в нас лежить на підрозділах логістичних, на підрозділах забезпечення. Тобто кожен у нас несе службу по своєму профілю. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, які підрозділи несуть службу у зоні АТО і які головні завдання саме бригади швидкого реагування у АТО? Починаючи з листопада минулого року, перший підрозділ у нас вибули на ротацію в зону проведення антитерористичної операції. Раніше ми стояли на другій лінії оборони, несли службу на блокпостах, перевіряли відповідно техніку, людей, які проходили через ці блокпости. На сьогоднішній день у нас, відповідно до рішення керівництва, ротно-тактична група несе службу практично вже на передній лінії, на першій лінії оборони. Несуть службу з одною з бригад, мотопіхотних бригад Збройних сил України. Якщо так говорити, не відкрию я велику таємницю, вони знаходяться в районі Світлодарської дуги. Це у нас вже на сьогоднішній день п'ята ротація наших військовослужбовців. І, як сказати правильно, по мірі комплектування у нас все більше і більше підрозділів задіюються для того, щоб виконувати службово-бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Якщо на перших, в листопаді ми виїжджали чисто, несли службу, будемо говорити так, з охорони громадського порядку, з перевірки, то на сьогоднішній день ми вже несемо доволі таку відповідальну службу, де наші військовослужбовці вже чують і вибухи снарядів, і пулі над ними літають. Так далі. Факт в тому, що ті військовослужбовці, які зараз знаходяться в зоні проведення антитерористичної операції, вони готові до виконання службово-бойових завдань, які на них возлагає командування нашої частини, командування Національної гвардії України. І ми думаємо, що вони не підведуть наших колег зі Збройних сил України. Тому що, якщо реально підійти до сьогоднішніх умов, то Національна гвардія не несе служби на первій лінії оборони. Як це прийнято говорити зараз на нульовці, на нульовій лінії. Але це не означає, що не буде. Це не означає. Почав я з того, що ми створювалися і створюємося, і далі комплектуємося для того, щоб виконувати суто бойові завдання. Суто бойові завдання, зазначу. І для телеглядачів хочу сказати, якщо от нашу розмову хтось слухає, дивиться нас, ви можете знайти, щоб більше про нас знати, ви можете знайти нас на сторінці Фейсбуці, це є сторінка військова частина 3018, так, на сторінці офіційного сайту Національної гвардії України, де всі указані наші реквізити, по яких можна подзвонити, уточнити якусь інформацію для себе, вияснити і тоді прийняти правильне рішення. Рішення повинно бути одне – захищати державу в лавах нашої бригади. Дякую, Вікторе Івановичу. У нас є відеосюжет, який відбувається ротація у бригади швидкого реагування. Давайте переглянемо. На протязі 4 місяців ми з хлопцями пройшли доволі серйозну підготовку. Командири вкладали в нас свою душу, сили свої, нерви, не побоюсь цього слова. Так що ми з сержантами намагалися, скажімо, розбудувати цей колектив, підтримати його, розвинути. Сподіваюся, що всі ці знання стануть нам нагоді. Хлопці дуже старалися, пройшли довгий шлях, непростий, полігонний. Зараз ми їдемо міняти наших побратимів з першої роти. Проводити, так би мовити, ротацію в зону проведення терористичної операції. Хлопці готові, схвильовані дуже, але хвилювання таке приємне, ніби як от день народження і чекаєш гостей якихось, отак от воно
серце йокає, але відчуваєш, що ти для цього народжений, ти для цього тут знаходишся, в цій бригаді, яка вклала в тебе силу, душу, в цій країні, якій ти відданий, будеш до кінця. Сподіваюся, що це буде добре. А хочу звернутися до вас ще з таким питанням, яке, напевно, найбільше зараз хвилює наших телеглядачів. Це про умови проходження служби та про фінансове забезпечення. Почнемо так. З умов проходження служби почнемо з того, що в нас, звернемося до того, що я починав, що в нас в бригаду є таке поняття, як відбір, де перевіряються морально-психологічні якості кандидата і фізичні можливості. Звичайно, після того, як цей відбір пройдений, і людина бажає, у нас буває так, що приїжджають до нас по 5-6 разів попробувати себе. І вже дивлячись на те, що в людини є воля до перемоги, ми вже й дивимося на те, що може десь в нього якісь є недоліки в фізичній підготовці, як ми говоримо, але є стійкість, є бажання проходити службу. Звичайно, ми з цими людьми вже працюємо далі, проходять вони комісію і зараховуємо на військову службу за контрактом. На сьогоднішній день забезпечення наших військовослужбовців набагато, не буду говорити набагато, але краще, чи в тих підрозділах Національної гвардії, що на сьогоднішній день є на Україні. Тобто в нас вище грошове забезпечення. У нас військовослужбовець військової служби за контрактом по першому дню служби отримує 10 200 гривень. Ніхто так не може на сьогоднішній день похвалитися. Ми то не хвалимось, тому що і наші військовослужбовці відповідно готовляться до виконання завдань, зв'язаних з ризиком для життя. На сьогоднішній день у нас тилове забезпечення дуже поставлено на таку хорошу ноту. Військовослужбовці, що у нас виїжджають в зону АТО, ніхто не може похвалити, що вони мають все в своєму запасі і великі комплекти форми одягу, тобто і комплекти непромокаючі, і комплекти спеціальні. Перерахувати це, 5 видів форм у них є. Це у нас і то, що нам в тому році і американська сторона поставляла, і то, що в цьому році Національна гвардія виділила. Будемо говорити, що в других підрозділах Національної гвардії на сьогоднішній день не можуть вони таким похвалитися. Той плюс є, що в принципі ми всі користуємося тими ж правами і льготами, які є для військовослужбовців, чи то Збройних сил України, чи Національної гвардії України і так далі. Ми всі перебуваємо під захистом держави, в нас є соціальні гарантії і в разі хвороби, і в разі отримання травми, і в разі загибелі і так далі. Тобто держава своїх воїнів, вона не відказується від своїх воїнів. В цивільному житті такого немає. Ми всі знаходимося під захистом держави. Щоб з нами не трапилось, держава, відповідно, не втрачає зв'язок з сім'ями, якщо, не дай Бог, загинув при виконанні службового обов'язку. Про це ми говорити не будемо. Всім треба жити, ростити дітей, але зараз час радіти життю. Розуміють. Тобто на сьогоднішній день і грошове забезпечення, і тилове забезпечення в нас, будемо говорити, що я поставив би таку хорошу оцінку 5 з плюсом. Я би хотіла ще повернутися все ж таки до відбіру, до підготовки, адже офіційні джерела говорять про те, що у підрозділі працює нова система відбору особового складу за такими критеріями, як патріотизм, перевірка мотивації та вольових якостей, чесність, командний дух, взаємодопомога, витривалість, відсутність шкідливих звичок і окрім того, під час відбору ще дуже велику увагу продають тестуванню фізично-психологічних навантажень. Тут все написано дуже правильно, так? Я бачу, в інтернеті про нас пишуть багато. Але цікаво, як ви робите оцінку таким критеріям, до прикладу, як патріотизм чи перевірка мотивації? Людина, коли переживає, вона може гарний зробити вигляд, що мотивована. Тобто, вас за яким, як ви це оцінюєте? За яким принципом? Ми починаємо з того, що людина, якщо до нас вже прийшла, значить, вона вже
щось думає про захист держави, про свою місію, будемо говорити, в цьому житті. Коли вона приходить до нас, ми спілкуємося, виясняємо в індивідуальних бесідах, виясняємо все-таки її мотивацію. І будемо говорити те, що на 80% людина відкривається, коли приходить до нас. В бесіді вона говорить, що вона хоче бачити, що вона хоче робити, чи йде вона сюди за покликом. А вже ми, в принципі, в цих бесідах ми определяємо, що є в цій людині таке почуття, як для нас притаманно, патріотизм, свідоме ставлення до тих службових обов'язків, які впереді будуть її чекати цю людину. Далі у нас етап йде, це етап, на якому ми займаємося на полігоні. Будемо говорити, що в нас нашу систему перевірки вже прийняли до себе дуже багато формувань в складі Збройних сил України і в складі Національної гвардії, ну вже нашої рідної Національної гвардії. Будемо говорити, що ще 2 роки назад, наприклад, про тест Купера, так називаємо фізичний тест на фізичну витривалість, про нього ніхто не чув, крім наших інструкторів і наших військовослужбовців. Колега мені не дасть збрехати, то зараз я чую це скрізь. Ну, зараз, бачите, кампанія по набору на військову службу за контрактом, вона в нашій країні набула дуже такого великого розмаху. І Збройні сили агітують, і Національна гвардія агітує, і прикордонники агітують, і так далі. Ну, всі люди, всі військові формування, що носять погони і стоять на сторожі інтересів держави, вони зараз агітують нормальних людей до себе на службу за контрактом. Коли в нас людина йде на полігон, там ми стараємося надати їй такі, знаєте, фізичне навантаження, щоб вона за 3-4 дні могла розкрити свої здібності не то, що фізичної підготовки, а свої вади, якісь психологічної готовності. І це на сьогоднішній день нашим інструкторам вдається. Ну, десь на 80% вдається, тому що людина, яка не готова і прийшла до нас тільки заради грошового забезпечення, вона через 3 дні вона вже бачить, що це не її місце. Це ми бачимо в їхніх розмовах, ми ведемо з ними там розмови на полігонах. Це все ми бачимо в їхніх на обличчі, діях, так? Звичайно. Дякую. Пане Віктор Іванович, хочу ще дати пару хвилин, у нас залишилось до кінця ефіру, щоб ви все-таки розповіли, а хто може потрапити, а коли починається набір, для тих, хто, можливо, зацікавиться після цього ефіру, щоб вони могли знайти вас, ваші контакти. Ми чекаємо в лавах нашої бригади всіх, як я вже говорив, свідомих людей, патріотів нашої держави. Ми раді всім. Хто б до нас не приїхав, хто б до нас не перезвонив, ми всім розповімо умови проходження відбору, умови проходження служби в нашій частині. Для нас головне, в першу чергу, це людина. Людина, її відношення до себе, її відношення до людей, які її окружають. Тобто нам потрібна така служба, щоб вона забезпечувала, будемо говорити, колективну роботу. Через це кожному ми все розповімо. Ну, бажано, щоб до нас приїжджали люди, яким до 40 років. Куди приїжджати до вас? Приїжджайте до нас, селище міського типу Гостомель, це Київська область. Ми знаходимося в 25 кілометрах від столиці нашої держави. Знайти нас дуже легко, тому що ми знаходимося, військова частина нашого розташування, пункт постійної дислокації, знаходиться біля аеропорту Антонов. Ну, це, я думаю, аеропорт, наш завод, яким ми пишаємося в Україні. Є такий завод, який випускає Ани, і його льотна база знаходиться в Гостомелі, біля якої ми знаходимося, пункт постійної дислокації. Як мені відомо, з 25 травня так починається офіційний набір? Ну, в нас, відповідно, хто як дзвонить. У нас, якщо людина позвонила, вона готова до нас приїхати, ми говоримо, з якими речами до нас приїхати, щоб на полігоні комфортно себе почувати, і тоді ми призначаємо число. У нас в місяць проводиться на сьогоднішній день десь 2 відбори.
Через то ми самі вже конкретно число виставляємо людині. Якщо вона готова до нас приїжджати, вона приїжджає. Дівчат берете? Дівчат, ну, на сьогоднішній день дівчат ми беремо, фельдшерів беремо і медиків, тому що інші в нас посади, на які ми призиваємо жінок військовослужбовців, поки що на сьогоднішній день укомплектовані. А бойові підрозділи ми поки дівчат не беремо. Хоча є багато бажаючих, ви знаєте, приїжджає дуже багато таких дівчат мотивованих, які можуть добитися свого. Які можуть добитися свого. Я думаю, вони б несли службу ще краще, ніж чоловіки. Ну, дякую вам, Вікторе Івановичу, дякую, пане Сергій, за сьогоднішню зустріч, за цей ефір. Дякую також нашим телеглядачам за увагу. На сьогодні це все. Зустрінемось завтра.